Нашого маленького героя програми звуть Анатолій. Він розумний, допитливий, спокійний і товариський хлопчик. Толі дуже потрібна родина, в якій його любитимуть і захищатимуть мудрі і добрі дорослі. А зі Світланою Миколаївною Клюйко, директором Центру соціально-психологічної реабілітації дітей, ми сьогодні поговоримо про помилки, яких припускаються батьки при спілкуванні з дітьми. Толя у нас хороший, спокойный мальчик, усидчивый, любит заниматься аппликацией, лепкой, любит лепить из теста также, любит играть в машинки с детками, а вот сюда. С детками очень дружный, любит играть со всеми, как с девочками, так и с мальчиками своего возраста. Очень любит активные игры на улице. Замечательный ребенок, послушный. То куда есть... надо? Ой, послушный. Надо? Толечка, надо смотри, тапочку. Ты капнул. Надо, надо тряпочку нам надо. Вот так вот мы наклеим, хорошо? Ага. Будет так. Вот так. Она на шее. Очень умница, он сообразительный, понимает все и воспринимает на лету. То есть ему не надо объяснять, он понимает, сразу все схватывает на лету. Ну и хотелось бы, конечно, чтобы для такого ребенка была замечательная семья, которая его воспитает, будет любить и заботиться о нем, так как это прекрасный ребенок, который требует семейного тепла и уюта. Вітаю, шановні друзі! Сьогодні наша програма в гостях у Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей. Ми продовжуємо наші розмови з директором Центру Світланою Миколаївною Клюйко. І сьогодні тема нашої розмови – системні помилки батьків у спілкуванні з дітьми. Часто буває так, що дитина скаржиться на те, що батьки постійно роблять зауваження. Щоб дитина не зробила, вона все робить не так. Це напруга у спілкуванні, це напруга у сім'ї. Коли починаєш спілкуватися з батьками з такої родини, вони кажуть, я ж хочу як краще, я ж хочу, щоб дитина була такою, як треба, щоб вона виконувала усі правила, щоб вона вчилася виконувати усі правила. Де от той баланс між тим, що потрібно робити, і між тим, що хочеться зробити вашій дитині і вам? Будемо дізнаватися просто зараз. Світлана Миколаївна, як часто ви чуєте такі скарги з боку дітей, які потрапляють до центру, і з боку батьків, які є батьками у такої дитини, яка є вашим вихованцем? Справа все в тому, що зараз такі випадки дуже часті і трапляється так, що інколи хочеться захистити дитину від її власних батьків, хоча і захищати
насправді сказати нема від чого. Батьки нічого не треба, не вимагають від дитини того, чого, як ми говоримо, занадто було. Але справа в тому, що найголовніша помилка батьків – це в тому, що вони оцінюють дитину з позиції свого життєвого досвіду. По-перше, з позиції свого життєвого досвіду. По-друге, батьки самі розуміють, ми беремо ідеальний варіант батьків, скажімо так, достатньо освічених людей, які самі пам'ятають свої помилки дитинства, юнацтва, молодості, і вони не хочуть, щоб дитина їх повторила, ці помилки. Але справа в тому, що батьки самі таким чином набували життєвого досвіду, уникали помилок якихось і робили так, як це необхідно, як хочеться. Але дитина теж повинна мати свій життєвий досвід. Дуже часто батьки забували себе, вони забували, якими вони, завдяки чому вони стали такими правильними, якими вони є сьогодні. Які вони робили помилки. Більше того, я хочу сказати, батьки і на сьогодні роблять помилки, але в очах дитини вони хочуть показати, що вони праві у всьому і що дитина повинна саме так зробити. Наведемо банальний приклад. Ми можемо зайти в квартиру, де в квартирі ідеальна чистота, де в квартирі кожна річ лежить на своєму місці. І такий порядок в квартирі, він досягнутий певним життєвим шляхом, скажімо так. Але справа вся в тому, що ми не помічаємо, як ми навіть дорослі, ми зайшли в квартиру, ми, можливо, не так курточку повісили, як би ми захотіли. Інколи ми залітаємо в квартиру, щось ми поспішаємо, ми десь покинули сумку не там, де треба, де її стояти треба було, так як ми придумали у себе. Але ми себе не помітили, ми через там декілька хвилин ми повернулися і зробили так, як це треба. А коли дитина залетіла в квартиру і покинула той портфель десь, або та курточка, вона не в прихожій опинилася, а опинилася в кімнаті. Ми робимо дитині зауваження. І ми не даємо право дитині зробити, повести себе вільно так, як їй хочеться. Собі ми таке право в квартирі даємо, а дитині такого права ми не даємо. І тому у нас виникає конфлікт. Мені б дуже хотілося, щоб не робити такі помилки, або банальна помилка. Мені батьки говорять, він же не помив за собою тарілку. Давайте на себе подивимося. Ми завжди зразу за собою помили тарілку, але, може, ми її залишили на певний час, а потім ми помили. А чому ми не спитали дитину, чому вона не помила? А інколи зробіть вигляд, що ви не помітили цього. Невже це так важко? Більше того, є у нас іще такий момент в житті кожної сім'ї. Ми завжди в квартирі вибираємо місце для дитини. Якщо у нас є така можливість, це дитяча кімната. Якщо у нас немає такої можливості, ми робимо куточок. Ми хоча б стіли, то створюємо простір для дитини. А чому ми не дозволяємо дитині в її просторі вести себе так, як вона захоче? Чому ми таке не робимо? Давайте спробуємо так зробити. Давайте ми не будемо заходити кожен день по 5 разів їх кімнату дитини і говорити, що не так. Давайте ми зайдемо один раз в кімнату. Давайте ми зайдемо в 3 дні один раз в кімнату. Давайте ми попередимо дитину, щоб вона уникла якоїсь помилки і щоб не виникло ніякого конфлікту. Чому ми боїмося це робити? Правильно, в кімнаті не стоїть замка. Тобто дитини немає вдома, ми можемо зайти в кімнату, ми можемо щось помітити. Але ж ми ж дорослі люди, ми люди, які маємо життєвий досвід, ми мудрі дорослі люди, і ми можемо зробити те, що ми побачили таким чином, щоб дитина навіть і не зрозуміла, що ми це бачили. Чому ми не даємо дитині шанс? Чому ми не робимо так, ми знаючи, як може зробити та наша дитина неправильно, якщо вона може зробити те, що заборонено. Чому ми не можемо так зробити, якщо ми повертаємося додому і повідомити дитину, що через 20 хвилин, там, через годину я буду вдома. Таким чином ми даємо дитині можливість виправити якусь помилку, зробити так, як це вимагається, виконати ті правила, які є в сім'ї, яких ми дотримуємось, які ми культивуємо в своїй сім'ї. І таким чином ми з вами можемо досягнути виконання дуже великого комплексу проблем. І поваги до батьків, і вдома все повинно бути так, як треба. І дитина відчуває свою відповідальність певну, аналізує свої вчинки.
потім пізніше ми самі якось в розмові, можливо, в певній обстановці ми скажемо, що ми знаємо, що відбувається, коли мене не буває вдома. Але ми розуміємо, що дитина може зробити, може виправитися. І таким чином ми з вами будемо впевнені, що коли дитина від нас буде жити навіть далеко, я маю на увазі навчання, це найбільше всього розповсюджено, коли дитина їде в інше місто, або ми від'їжджаємо в командировку, то є у нас такий шанс вірити в те, що з нашою дитиною може нічого і не трапитися. А вже якщо щось трапилось, то це вже, скажімо так, ситуація або обставини непоборної сили. Так сталося. Я думаю, що такі помилки, вони зразу у батьків, коли батьки не роблять ідеал, і весь час не говорять дитині, що дитина повинна бути ідеальною. Діти це прекрасно розуміють. Коли ми весь час від них щось вимагаємо, вони розуміють, що з нього хочуть зробити ідеал. Тоді вони роблять просто навпаки. Більше того, вони намагаються зробити так, щоб дошкурити батькам, щоб показати батькам, що вони теж особистість, правильно це, неправильно, позитивно, негативно, але вони все-таки доводять, що вони особистість і мають право на своє особисте життя. Я думаю, якщо ми з вами поступимо мудро по відношенню до дітей, і вони у нас будуть повноправними членами сім'ї, не я старший, я дорослий, я маю право, а ти не маєш ніякого права, то ми досягнемо дуже великих висот у вихованні дитини. Більше того, ми будемо впевнені в тому, що ми дійсно, наше життя не проходить даром. І наша старість в кінці кінців буде охоронятися нашими дітьми. Вони будуть нас поважати завжди. І діти наші будуть задоволені своїм життям, скажімо так. І, можливо, ми зможемо запобігти багатьом помилкам, які дитина може зробити. Дякую, Світлана Миколаївна. Дякую вам, шановні друзі, за те, що ви залишаєтеся з нами. І, як завжди, у кожній нашій програмі ми дійшли висновку. З дитиною потрібно спілкуватися, дитину потрібно поважати. І тоді ваша дитина обов'язково буде поважати вас і оточуючих дорослих. Я бажаю, щоб у ваших сім'ях, в наших сім'ях так і було. І прощаюся з вами до наступної зустрічі на телеканалі Миколаїв через тиждень.